Я взагалі стояла десь метрів 5, не більше. От це. А в залі от це, як бацнуло, так мене отак як підняло. Ой, не дай Бог. Тепер плохо я слышу. Воды-то света нет, воды нет. Зараз воюємо, як кажуть, за нашу землю, за наших дітей, щоб нашим там краще жилося. Але дуже дорогою ціною це все дається.